Казка – вигадка, всяк знає, але казка дивина. В ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Великдень всі чекаємо, радіти починаємо. Вам про писанку розкажем, маленьку казочку покажем. Жила-була собі маленька писанка. Одного разу набридло їй лежати на святковому столі разом із сестричками. Зіскочила вона на долівку і крізь відчинені двері покотилась і опинилась на подвір'ї. Який чудовий світ! Як тут гарно і хороше! Яскраво світить сонце і зеленіє трава. Я маленька писанка, писанка, розписанка, сині очки маю, весело співаю, ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю. Двором мишка пробігала, пісню голосно співала. Який чудовий день, ля-ля-ля-ля-ля-ля, пішла весна красна, тепло нам принесла. Пі-пі-пі-пі-пі! Ой, яке гарне яєчко! Добрий день! А як тебе звати? Я писанка-розписанка. А ти хто? А я мишка. Яка ти гарна! Вся не наче весняний лужок, різнокольорова. Гарна, кажеш? Це мене діти намалювали. І моїх сестричок теж. А чому ти тут опинилась? Набридла мені на столі у кошику лежати. Дуже захотілося мандрувати та всім-всім розповісти про Великдень. Усіх привітати. От молодець! Пі-пі-пі-пі-пі! Покачуся я, мишку. Бувай! Бувай! Я теж побіжу. Зерняток на пасочку найкращих змилю, щоб була гарненька, була запашненька. Пі-пі-пі-пі-пі-пі! Я маленька писанка, писанка, розписанка, сині очки маю, весело співаю, ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю. Ой, куди це я потрапила? Тут так багато дерев. Квіточки на квіточки я собі літаю, місце для спочинку гарне я шукаю. Який великий та яскравий букет квітів на горбочку у лісочку росте. Там і сяду, перепочину. Це ще хто такий? Я весняний метелик. А ти хто така? Я писанка-розписанка. Давай будемо дружити. Давай. Я зайчик-побігайчик, у мене куций хвіст, і довгі сірі вуха, маленький я на зріст. Я зайчик-побігайчик, у мене куций хвіст, і довгі сірі вуха, маленький я на зріст. Ой, так це ж зайчик, виходь, писаночку. Вони ти писаночку приніс, яка ти красива. Чарівна, яскрава, неначе килимок. Доброго дня!
мандруєте? Ми мандруємо світом та сповіщаємо усім, що Великдень іде. А можна з вами? Звичайно! Ходімо разом! Великдень де, Великдень де, і гарне свято нам несе, про нього сповіщаємо, усі навкруг вітаємо. Звір я могутній і дуже страшний, і в цьому лісі завжди полюю я. Хто попадеться мені на шляху, одразу з'їм, бо їстеньки люблю я. Щось я дуже зголоднів сьогодні. О, так це ж яйце-райце! Яка радість! Зараз перекушу ним. Я не яйце-райце, а писанка-розписанка. Мене їсти не можна. Подумаєш, не можна. Мені усе можна, бо мене усі бояться. Зараз тебе з'їм, тільки наберу розгін. На горбок цей вийду, розжинусь і вмить тебе проковтну. Я маленький їжачок, в мене повно голочок. Як поставлю їх у боки, начувайтесь, вороги. Як поставлю їх у боки, начувайтесь, вороги. Пих, пих, пих. Заховайтеся, звірята, а я зараз вам допоможу і вовка провчу. Та тільки сидіть тихенько і не виглядайте, щоб Сірван чогось не запідозрив. Зараз. На старт. Увага! Набираю розгін, розкриваю рота. Руш! Ой-ой-ой-ой-ой! Рятуйте! Мене хоче поколоти. Ай-яй-яй-яй-яй. Це не писанка-розписанка, а я, їжачок. І як тобі, вовче, не соромно малечу ображати? Недобре робиш, погану справу надумав. Маленька писаночка-розписанечка дім свій покинула, сестричок залишила, щоб усіх нас з Великоднем привітати. А ти, от не нажера. Сором тобі, хіба можна менших і слабких від себе ображати? Та я ж не знав, що це Великодня писаночка. Вибачте мені, будь ласка. Я більше не буду чинити так ніколи. Дякуємо тобі, їжачку, що врятував нас від вовка. А ти, вовче, не будеш так? Ні, не буду. Чесно. Я вам обіцяю, що навчуся бути добрим і нікого не ображатиму, а навпаки буду їм допомагати. Тож, може, підемо вже разом? Будемо усім розповідати про Великоднє свято. Вітатиме усіх! І я хочу з вами. Та чи візьмете ви мене тепер з собою? Візьмемо. Їжачка і вовчика.
Ходімо, вовче, з нами. Ми тобі пробачили. Та не забувай своєї обіцянки. Ніколи не забуду. Дякую тобі, писаночко, і вам, звірята. Ідемо вітати усіх жителів з Великоднем. Великденьде, Великденьде, і гарне свято нам несе. Про нього сповіщаємо, усіх звірят вітаємо. Христос воскрес, Христос воскрес, хай лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос, Христос воскрес. Ось і покотилася писаночка з гори на долину. Мала вона сині очка веселенькі. Куди трава зелененька похилилась, туди вона маленька покотилась. А за нею йде Великдень, несе білу Пасху. Дзвонить дзвони, розсипає радощі і ласку.